Вони чекають нас вдома з роботи, підтримують, коли в житті стаються негаразди, дарують тепло і ніжність та захищають. Вони мурличуть, м'явкають та гавкають. Саме так наші улюбленці виражають свою любов. А ми, в свою чергу, маємо подумати про їх комфорт і здоров'я, адже вони теж бувають голодні, у поганому настрої і також можуть захворіти. Та щоб там не сталося, ми завжди можемо підтримати їх кормом, ласощами чи фітокомплексами від Home Food. Цей рік був нелегким, але 2023 буде точно переможним, радісним та сповненим справжніми, щирими емоціями. Home Food бажає у ньому бути вам та вашим улюбленцям сильними, усміхненими та щасливими. Home Food – годуй корисним та смачним!